Взагалі абсолютно інше життя. Ти там заходиш кудись взяти собі каву чи там десь поїсти в закладі, а там же ж просто, можна 3 бригади доукомплектувати. Я завжди всім кажу: Боже мій, поїдьте в Святогірськ, поїдьте, подивіться в Ну, Святогірськ, тому що там там красиво. такі шикарні церкви. Потім ми приїхали в Бахмут, це зима, це болото, але знов таки, там не було такої інтенсивності бойових дій на Херсонщині. Куди ми вас візьмемо служити? Ви зараз там через півроку вийдете заміж, а ще через півроку підете в декрет. І це мені сказав там один полковник в 36-й бригаді морської піхоти. До сих пір хочу його зустріти, спитати, де мій заміж і де мій декрет вообще. Уже скільки років минуло. Комусь там така мотивація, комусь така мотивація, комусь ще мотивація. Мені це їй-богу, схоже на якесь дресурування собак. Там теж, знаєш, є 3 види 3 види мотивації. Станом на зараз я не бачу варіантів демобілізації. От конкретно станом на зараз. Вітаю! Ви дивитеся канал Тріумф життя і проєкт Історії тріумфу. Сьогодні в нас в гостях офіцер Збройних сил України, учасник бойових дій Анна Ановченко. Пані Анно, бажаю здоров'я. Як твої Вітаю, справи? Ігоре. В принципі, все нормально. Зараз я маю декілька робочих зустрічей в Києві, тому, власне, я вирвалась на декілька днів з зони бойових дій. Я дуже рад, що ти змогла знайти час приділити нашому проєкту. Це дуже для нас важливо. Ми дуже сильно хотіли би почути твою персональну історію. І розпочати я би хотів з першого дня повноштабного вторгнення, а саме де ти його зустріла і в яких це було умовах. Ти знаєш, зараз, враховуючи ці дні, річниці, вже 3-ї річниці повномасштабної війни, там в Фейсбуці всі пишуть якісь свої спогади про початок війни. І я буквально вчора задумалась про те, що я жодного разу за ці 3 роки не писала свою історію, як я взагалі опинилась на війні, як я приїхала, власне, в себе на сторінці. І я така думаю, а якщо я це забуду, там нехай воно буде. І я описала це. Насправді 24 лютого я була в Португалії на турнірі з кінного спорту. Це таке курортне містечко Віла Мора на узбережжі Атлантичного океану. На той момент ми там уже знаходились весь лютий, тобто від початку лютого. І прокинулась я, напевно, як і всі, від повідомлень. Мені здається, перші батьки написали про те, що почалась повномасштабна в Україні. Але тут є дуже важливий момент, що 23-го ввечері мені написав мій знайомий з минулої служби, тобто коли я служила до повномасштабки. Він на той момент був діючим військовослужбовцем військово-морських сил і знаходився в Бердянську. І він мені написав ввечері такі якісь незрозумілі повідомлення, що щось буде відбуватися. І він мені ще написав: тільки, будь ласка, щоб ти не узнала, не повертайся в Україну. Ти в безпеці, все хорошо. І я так задумалась, він мені взагалі не писав, а чому він мені пише такі речі? Але він мені більше нічого не написав. Це потім я вже дізналася, що вони були зайняті, і вже в той момент, в принципі, там відбувалися певні процеси, і вони готувалися. І тому я з такою невідомістю лягла спати, а зранку прокинулась, власне, з цими всіма новинами. І рішення, що я буду повертатися, я прийняла десь, напевно, в обід. Я вже собі сказала, все, я буду повертатися, я почала моніторити квитки, бо я ж якби в південно-західній частині Європи, мені треба якось дістатися до України. Мене намагалися відговорювати, команда, з якою я там була, вони всі українці, вони намагалися мене відмовити. Батьки мене відмовлювали, звісно, але от я рішення прийняла, і вже 25-го зранку я викликала таксі з цього комплексу і поїхала в аеропорт в Португалії, з Португалії до Нідерландів, з Нідерландів в Польщу. І там в Кракові мене якийсь незнайомий чоловік з Кракова з аеропорту довіз до українського кордону. І я вже перейшла, коли туди стояла черга на виїзд, я така йшла собі в мене була така весняна курточка, джинси, кросівки і така маленька сумочка, в якій були там якісь речі першої необхідності. Чи пам'ятаєш ти свої емоції, коли ти перетинала кордон і бачила натовп, який їхав з України? А ти, мабуть, одна із небагатьох, хто в той час
повертався в Україну? Ну да. Ну, я нервувалась. Якщо чесно, я дуже нервувалась, тому що я думаю, ну куди я їду? Як я зараз доберусь? Я думала, як я доберусь з кордону, ну, типу, хоча б до Львова. І, ну, але якось воно все так складалось, не знаю. В мене було, ну, я не скажу, що це був якийсь страх. В мене було навпаки, от я маю це зробити, я хочу це зробити, все, значить, ми це робимо, от як би воно там не склалося. І зараз попадеться мені ще якийсь чоловік, який мене довезе до Львова, хорошо. Ну, тобто. Ну, якось нормально, в принципі. Чи був у тебе якийсь план дій, чому ти опинилася в Києві? Наскільки я знаю, ти з українського міста Лисичанськ, і чому ти саме в Київ поїхала? Як це в тебе збудувалося механізм цей? Плану в мене не було. Мгм. От від слова зовсім. Я собі думала, ну зараз я доїду до Львова, доїду до Києва, і ну, звісно, я хотіла доїхати до Лисичанська, тому що там на той момент перебували мої батьки. І я думаю, вже доїду до них, і якось воно, ну і там уже буду приймати якісь рішення. Як мінімум, я там в РТЦК була на обліку стояла, да, тобто, ну я розуміла, що я буду доєднуватись до Збройних сил, але це ж треба якось зробити офіційно, я думала. Вот. Але на момент, коли я приїхала, ну тобто зі Львова до Києва я дісталась достатньо легко потягом. А коли я доїхала до Києва, потяги на схід відмінили. І тому я застрягла в Києві, і я вирішила, що там чекати чогось чи шукати ще машину, чи ну. Типу, немає сенсу. От якщо ти вже в Києві, то давай щось робити в Києві. Я зайшла в Фейсбук, побачила там повідомлення в стрічці там свого френда про те, що іде набір і приходити туди. І я пішла. Як ти себе почувала, коли ти побачила той натовп людей? Бо я пам'ятаю, я там теж був. І як тобі взагалі це вписувалося в твоє життя, коли ти тільки декілька днів тому була в Португалії, а вже тоді стояла в черзі, можна сказати, на місці формування військової частини, і там був великий натовп, всі бігали в якомусь хаосі, але з однією метою спільною. Як ти себе тоді почувала? Ну, дивись, я достатньо легко, в принципі, адаптовуюсь до ситуації, яка відбувається. У мене так все життя таке достатньо сумбурне, багато змін. І тому, ну, окей, все, я приїхала, і я дуже швидко включилась в цей процес. От я вже частина цього натовпу. Я вже не частина того життя, яке в мене там було, да, в Португалії, а до цього я була в Бельгії. А от я вже частина цього натовпу, який знає, що він тут робить, і який знає, що він буде робити далі. Тому, ну, в мене там не було, знаєш, якогось там здивування чи ще чогось. Ні, все, я розуміла, так має бути. Ну, всі ці люди тут мають бути. Це нормально. У нас почалась повномасштабна війна. Скажи, будь ласка, а як твої батьки відреагували? Що ось ти вже долучилася до лав Збройних сил? Можливо, вони думали, що та може передумає десь на полпуті, але все ж таки долучилася. Як вони відреагували? Ну, вони думали, що можливо я передумаю, і ще в той момент, коли я знаходилась ще в Португалії. Тобто вони там зі мною говорили: Аня, не треба, Аня, залишайся. Але ну, в мене батьки теж. Ну, вони ж на то і мої батьки, щоб знати Мгм. мене на всі 100%. І вони знали, що якщо рішення прийнято, то воно прийнято, і я ну, не передумаю на півшляху. Тому ну, вони переживали, але ну, не було там такого, що от вони мені там кожну хвилину казали, нащо ти це робиш, нащо ти це зробила, а може там ще можна щось змінити, а може варто поїхати назад. Ні, ну тобто вони це вже сприйняли як факт, і все. І далі вони ну, тільки підтримують мене на цьому шляху. Я думаю, це дуже важливо, і ти це розумієш. Скажи, будь ласка, я правильно розумію, що перші місяці військова частина займалася обороною міста Києва, Київської області, а потім вирушила на Да. південний напрямок? І як ти відреагувала? Оскільки я знаю, що ти свою минулу службу проводила на півдні України, і чи була в тебе якась, можливо, ностальгія або приємні емоції, що знову на південь, знову в рідні края? Як ти відреагувала, коли військова частина вирушила в Миколаїв, а потім Херсон? Ну, я, напевно, точно була одна з тих, хто такий, типу, клас, все, ми їдемо на південь, ми їдемо в Миколаїв. Ну,
До цього, да, ми знаходились в Києві. Я люблю Київ, я часто приїжджала в Київ, але Київ, ну, не був мені от, настільки рідним. А в Миколаєві я прожила десь 1,5 роки, і це начебто небагато, але ну, в Миколаєві багато що зі мною сталося. Це був мій перший досвід військової служби. Це був перший досвід уже такого самостійного життя, не коли ти студент, да, там в гуртожитку живеш і навчаєшся. А це такі самостійні кроки вже в житті. Тому з Миколаєвом у мене багато що пов'язано. Плюс мені дуже подобається це місто. Я вважаю, що його несправедливо недооцінюють, тому що насправді це дуже класне місто. Його просто треба відчути. Тому я була дуже рада, що ми туди їдемо. Після Миколаєва, після Херсонщини вас перевели на який напрямок? Чи ти зараз не можеш це казати? Ну, ні, це було давно. Після Херсонщини ми мали дуже короткий відпочинок. І після цього ми поїхали на Харківський напрямок, на кордон у місто Вовчанськ. Ми пробули там десь місяці 2 до 3. І після Вовчанського напрямку ми вирушили на Бахмутський напрямок. Це якраз був такий розгар Бахмутської кампанії. І ми попали не в сам Бахмут, а ми попали, власне, на один з його флангів. Тобто ми тоді не були учасниками міських боїв за Бахмут, але ну, ми попали в таку зарубу на його флангах, от, в полях і посадках. Чи відчувалася різниця війни або бойових дій на Херсонщині та на Донеччині? Як ти вважаєш? Та абсолютно відчувалось. Ну, як мінімум, да, на Херсонщині ми були влітку, і потім ми приїхали в Бахмут. Це зима, це болото, але знов таки, ну, там не було такої інтенсивності бойових дій на Херсонщині. Да? На Херсонщині це була така війна артилерії, то на Бахмутському напрямку ми зіштовхнулись, по-перше, з просто шаленим артилерійським натиском, і плюс він підкріплювався наступом піхоти противника. Да? Ці групи вагнерів, які просто йшли. Ну, таке враження, що безкінечно. Тому ну, абсолютно це геть інша картина, яку ми там побачили, ніж на Херсонщині. В цей проміжок часу, десь між Києвом, Херсоном і Донецьким напрямком, з'явилася дуже цікава медійна кампанія. Чи не прокоментуєш ти якось всі борди, які були на всіх сітілайтах України? Тут буде зараз картинка з твоїм фотографією, з дуже мотивуючими надписами. Як це сталося? Як вийшла ця фотографія? Чи знала ти, що буде такий масштаб? І які твої відчуття були до цих фотографій? Ну, це з'явилось десь влітку 2022 року. Якраз ми Мгм. були на Херсонщині, на Миколаївщині. А як сталася сама ця ситуація, це коли ми були в Києві. Ну, там приїжджали різні фотографи, різні журналісти, і в якийсь момент приїхала фотограф, пані Катерина, і вона знімала жінок для свого проєкту «Важливо». Їй треба було портрети жінок. І вона до мене підійшла і каже: можна я вас сфотографую? Ну, давайте, я якби не проти там. І вона мене сфотографувала, і потім, через якийсь час, вона мені написала, що її фотографії, а вона тоді не тільки мене сфотографувала, там в неї вже був там певний комплект таких портретів жінок, військовослужбовець, і вона мені написала, каже, що її фотографії хочуть взяти для ось цього проєкту «Сміливість» і використати на бордах там по всій Україні. І вона мене спитала: ти не проти? Я типу: ні, не проти. Але ну, тобто, вони ж обирали, які фотографії саме взяти. І ну, тобто, я якби не думала, що виберуть мої, якщо чесно. І потім я дивлюсь, а вони з'являються там, і мені просто, ну, я не знала, що там проєкт вже розпочався, що там вони вже там всюди. Мені просто почали скидати фотографії, і я така думаю: ого, ну, типу, було приємно. Ти Класно. залишилась задоволеною саме фотографією? Ні. Чому? Фотографія мені не подобалась, мені жахливо не подобалась фотографія. Але, ну що вже зробиш, тому я так прийняла цей факт.
Чи було таке, що тебе впізнавали на вулиці, можливо? Підходили, казали, о, я бачив з вами борт, дякуємо М, вам. Чи не було таких Я не ситуацій? була у місті, де могли до мене підходити люди. Да? Я тоді знаходилась в Миколаєві. І, до речі, там не було в Миколаєві не було цих бордів. Вони були в Одесі. Мгм. Мені там скидали мої однокурсники, мої подруги з Одеси скидали, батькам всі скидали фотографії. Але от там, де я була, не було. Ну, бо там ти була. Ну да. Я зрозумів. Все одно, мені здається, це дуже крутий проєкт, і фотографія, як на мене, дуже гарна. Мгм. Тому не кажи так. Після Бахмуту, я правильно розумію, вас вивели на відновлення. Да, це було таке, це було єдине і найдовше таке наше повноцінне відновлення, яке можна сказати, що от, да, дійсно, ми відпочили, батальйон відпочив, оновився, доукомплектувався, зібрався з думками, да, провів якісь масштабні тренування і був там готовий вирушати далі. Це ми були на півночі Київщини близько 5 місяців. Боже, це був такий хороший час. Це серйозно, ми жили в селі. Це знаєш, це як ти приїхав на літні канікули в село. Мгм. Було Це чудово. ще ж було десь весна, початок Це літа. було, да, це було Мгм. друга половина весни Мгм. і все літо. Ну, тобто, це взагалі прям такий кайф був. Якщо брати як один проміжок часу з Миколаєва, Херсона і до кінця Донецького напрямку, чи були в тебе якісь найзапам'ятованіші спогади, чи, можливо, емоції якісь, які ти пам'ятала? Чи один конкретний якась спогад або історія, яку ти запам'ятала найбільше? Якщо прям брати і Херсонський напрямок Ну, от теж. один проміжок, це до відновлення. Ой, не знаю. Ну, так, щоб прям один виділити, я напевно не можу, тому що це, та там завжди щось відбувалось. Ну, якісь спогади, якісь. Я не знаю, в мене постійно щось відбувалось, і це в кожному, насправді я вважаю, що на кожній нашій компанії, да, на кожному нашому напрямку, дійсно є що згадати. Є насправді що згадати хороше, воно завжди буває хороше, але багато чого, того, що ти потім вже не хочеш згадувати те, що було погане, але так, щоб щось одне, ні, одне я не виділю. Я думаю, що серед хорошого, те, що можна згадати, завжди будуть мати місце люди, які тебе Абсолютно. оточують. І я пам'ятаю сам ті херсонські часи, і нічого не здавалося неможливим, коли навколо тебе ці заряжені лисі мужики. І просто це одночасно тебе і драйвить, і одночасно заспокоює. І я думаю, що з цим погодиться кожен військовослужбовець, що люди це Да. основне благодать, основна Збройних сил і єдина надія Да, і взагалі. це насправді до сих пір так. Навіть які б там не були зараз важкі часи, але коли ти дивишся навколо, і ти розумієш, що ти в цьому всьому не один, а тебе оточують такі люди, окей, ще можна повоювати. Я думаю, не зря кажуть, що це братерство, і Да. це більше, ніж просто так. І дуже багато мені розповідали ще хлопці з часів АТО ООС, дуже багато військовослужбовців потім між собою стають кумами, хрещеними, більше, ніж просто члени родини, а входять прямо в сім'ю. Розкажи, будь ласка, що було після відновлення? Знову ж таки, якщо ти можеш. Мгм. Після відновлення ми вирушили на Солидарський напрямок, і там у нас була достатньо довга і успішна, я вважаю, кампанія. Ми пробули там майже півроку. І вже після цієї, бо це це такий був один затяжний до наступного відновлення. Це був такий дуже затяжний процес, період, точніше, да, нашої ротації, але він складається з 2 напрямків. Тобто ми були от на Солидарському напрямку, а потім в лютому 2024 року ми попали на Мар'їнський напрямок, і це вже було не так класно, як було на початку. Напевно, це був найскладніший етап. Не назвала його прям найскладнішим. Чому? Тому що потім з нами стався Нью-Йоркська кампанія, і потім з нами сталися бої за Нью-Йорк, і потім для мене сталася втрата, найболючіша втрата, яка, власне, взагалі була зі мною за цю війну. Тому
Ну, мар'їнський період, да, він теж був дуже, дуже важким з точки зору, з моєї точки зору, з точки зору нашого батальйону. Абсолютно. Після цієї кампанії чи було ще відновлення? Да, але дуже не тривале, дуже не тривале. Ну, це знаєш, це було так, типу, ти приїхав, ти встиг поселитися, розпакувати речі. Хтось встиг сходити у відпустку, я, наприклад, встигла, да, хтось навіть не встиг. І ми поїхали далі. І я так розумію, що з того моменту ви і по Да, сьогоднішній день знаходитеся на напрямку. да. Я зрозумів. Не будемо казати зараз, де, Ну, на як, коли. Донеччині, да. Так, на Донеччині. Скажи, будь ласка, твої відчуття, коли ти знаходишся на напрямку Донецькому, одному із. Мгм. Чи є якісь в тебе емоції, якщо розмовляти про те, що ти сама з Донецького регіону? Ну, я з З Луганської Луганського, області, да. перепрошую. Але ну, для мене завжди, типу, я люблю схід. Ну, от Мгм. дійсно, для мене там знаходитись. От я багато чую там від військових, знаєте, та уже бісов той схід, просто уже та Донеччина та Луганщина. Але ну, от я, ну мені дуже там подобається, мені там комфортно. Все. Не дивлячись на те, що відбувається навколо, да, не дивлячись на те, скільки болю мені цей схід завдав. Да, я все одно його люблю, тому що це мій дім, і тому що ну, там мені дійсно комфортно. От я приїжджаю, в якому б місті ми не знаходились, мені там завжди подобається. І я намагаюся всім, ну подивіться, як тут гарно. Ну давайте поїдемо туди, ну подивіться, як там гарно. Ну все, і всі на мене дивляться, типу, що тут гарно, а мені гарно. Це якийсь амбасадор, промоутер Донецького Да. напрямку І Анна я завжди Новченко. всім кажу, що тут стільки крутих місць. На жаль, ми не всі можемо вже подивитися, але все одно тут стільки крутих місць. Ну, я завжди всім кажу, боже мій, поїдьте в Святогірськ, поїдьте, подивіться в Ну, Святогірськ, тому що там красиво. там такі шикарні церкви, Де, собори, так? ну, там, мені наскільки ця лавра подобається, скільки Мгм. мені подобаються ці крейдяні гори над Сіверським Дінцем, Мгм. і там дуже красиві пейзажі, ну прям дуже. І я всім кажу, поїдьте, подивіться. Ну, раз ви вже на Донеччині, ну хоч скинете родині фоточки, покажете, що на Донеччині теж красиво. Ну так, не тільки зі стели Да. Донецької, так. Я погоджуюся, дуже багато є красивих місць. І я в своєму житті особисто навіть встиг до 14-го року побувати саме в Донецьку. І я тоді зрозумів, чому це місто називають місцем троянд, місцем Да, роз. да. Бо ну, дійсно це було шикарне місто. Я, звичайно, був маленький, багато чого не пам'ятаю, але в пам'яті закарбувалося те, що Донецьк це Місто красиво українське І місто. воно було таке дуже чисте, да. Так. Хоча я сама насправді його вже не дуже пам'ятаю. Але я просто була в Донецьку на Євро, і мені дуже, знаєш, так вирізалось в пам'ять. І ну, там станом на зараз це єдине, знаєш, таке якась така велика емоція, яку я пам'ятаю з Донецька, це Євро, і ми приїхали. І весь Донецьк був в жовто-блакитних кольорах. Весь просто вболівальники. Знаєш, ти намагаєшся пропхатися в автобус, а там просто кучу всі з прапорами, всі, знаєш, розукрашені, все. І все було ну настільки жовто-блакитно, настільки красиво. Знов таки ці троянди квітнуть, місто чисте, все місто в прапорах. І от в мене такі, знаєш, така от фотографічна пам'ять на ось ту картинку українського Донецьку. Все інше. Хоча я бачила, коли в Донецьку повісили інші прапори, і коли там все починалось, я якраз там буквально один день була, але ну, те я викинула зі своєї голови, от я хочу пам'ятати Донець таким. Я думаю, ми ще його таким побачимо. Да, сподіваюся. Я думаю, потрібно йти до цього. Розкажи, будь ласка, тепер про свою першу службу, якщо так можна сказати. Ще це було за часів ООС. Да. Нагадай, будь ласка, які це були роки? Ну, прийшла я на службу влітку 2018 року і звільнилась 28 вересня 2021 року. Тобто за декілька місяців до повномасштабки. Тобто ти звільнилась наприкінці вересня 21-го, одразу поїхала Да, одразу Португалія, буквально, Бельгія. да, за 2 дні я вже Мгм. була в аеропорту в Борисполі Мгм. і, ну, все, власне, і була в Бельгії. А потім пройшло 4 місяці. 4, трошки більше. Ну, да. І ти вирішила, 5. настав час повертатися, да? Да. Чи було за ці 3 роки хоч одна думка про те, що краще б я не поверталася?
Чи не було такого? За ось ці? За ось ці, да. Е, Ну, я не знаю, знаєш, буде неправдиво сказати, що я ніколи там про це не думала, а чи правильно я зробила. Ну, іноді, в кожного бувають моменти, особливо зараз, вже знаєш, на такому третьому, а ми вже можемо говорити четвертому Так. році війни. В кожного бувають моменти, коли в тебе опускаються руки. Ну, от дійсно опускаються руки. І в мене теж так буває. І от в ті моменти, коли в мене опускаються руки, я думаю, може, не треба було. Ну, але, знаєш, я так потім, ні, це неправильна думка, я все зробила правильно, і я не хочу про це думати. Це був мій вибір, абсолютно свідомий, і все. І от, як би не було важко, все, я тут. Я думаю, це головне, що потрібно пам'ятати. Да. Заради чого взагалі ми тут. І навіть в ці миті слабини пам'ятати, Да, навіщо важливо взагалі просто це вертатися, починалося. знаєш, Так, до того, з чого все почалось. до того дня, коли ти долучився, з якими емоціями та Да. думками ти йшов про це. Скажи, будь ласка, ООС, на якій посаді або, можливо, за якою спеціалізацією була твоя служба і де це було територіально? Коли я прийшла на службу в 2018 році, я попала служити в Миколаїв. Це була на той момент військово-морська база «Схід», її вже перейменували. Це військова частина військово-морських сил Збройних сил України. Вона вже коли я попала в цю частина вже готувалася до передислокації в місто Бердянськ, розвивати там, скажімо так, морську компоненту нашої держави. Але цей процес, як завжди, в Збройних силах, все дуже такі всі процеси дуже довгі. Тому в Миколаєві ми затрималися ще, і я оце встигла пожити в Миколаєві. А потім уже разом з частиною я переїхала в Бердянськ. А прийшла я на службу спочатку на посаду, боже мій, перша посада в мене була начальник клубу. Угу. Начальник клубу, да. Але в нас не було клубу. Да. Щось нагадує це. Да. В нас не було клубу, і я працювала в відділенні морально-психологічного забезпечення. Угу. Там був некомплект, не вистачало людей, і я займалась по їхнім задачам. А потім я закінчила вже магістратуру в юридичній академії, і в нас в частині не було юриста. І мені сказали, ну що ж, все. А щоб стати юристом в Збройних силах, треба мати повну вищу юридичну освіту. І мені сказали, ну давай, ось є посада, помічник там командира з правової роботи. Я спочатку була тимчасово виконуючим обов'язки, а потім вже стала на посаду і, власне, була юристом. І це при тому, що, я не скажу, що я там завжди була в захваті від юриспруденції, мені, я не хотіла цим займатися, якщо чесно, але от, мені не залишили вибору, тому що хтось мав це робити, і я була на цій посаді. Чи є в тебе зараз бажання повернутися до юриспруденції? Можливо, є вільна посада помічника командира? Ні. Не хочеться в юстицію. Це для кожного своє. Скажи, будь ласка, чи ти пам'ятаєш або чи ти вирізняєш різницю між службою тоді і зараз? Я розумію, що тоді не було повномасштабного вторгнення, не було настільки масованих атак, не було настільки розвиненої компоненти військової всіх, але саме про службу. Чи була різниця служби тоді для тебе і зараз? Була, і я не хочу там кривити душою. Тоді я служила, наша частина, це була, по-перше, тилова частина, тобто, з нашої частини їздили у відрядження в АТО, в ООС, там в АТО. Я також їздила в таке відрядження, але постійно ми знаходились в тилу. І ми не виконували там бойових задач, і це фактично був як такий, знаєш, військовий офіс. Тобто з 8 до 17. І година в тебе обіду, звісно. Тому, і субота, неділя, вихідний. Крім, якщо там в наряди, ти припадаєш на чергування. Тобто, і це така, реально, я вважаю, що це лайт-версія служби. Просто лайт-версія. Якщо дивитися зараз, то так. Ні, навіть якщо дивитися в ті часи, просто ми ж були в Миколаєві, і там в Миколаєві на той момент ще ж, і зараз, дві великих частини, одна ДШВ, це 79-та бригада, яка, там дуже давно в Миколаєві, і
36-та бригада морської Мгм. піхоти. І, ну, і ми ж якби пересікалися всі в місті, да, там військові, знаєш, і ми десь там спілкувалися, і в них не був такий лайтовий графік. Мгм. Ну, тобто, і ми себе відчували дійсно як такі тилові просто і офісні працівники. Тому, ну, звісно, тоді я навіть не вважаю, що це там прям була, знаєш, така прям служба військова. А чому саме ООС, контракт? Ти з дитинства хотіла бути військовою? М, З дитинства я, чесно кажучи, яким тільки не хотіла бути. Угу. Багато. Космонавтом? Ні, я А, ніколи не хотіла окей. бути космонавтом. Да. Ну, десь уже в підлітковому віці мені хотілося, я взагалі хотіла бути слідчим, Так. криміналістом, Мгм. всі діла. І мені завжди батько казав: ну як ти це уявляєш? Ну, от ти вночі там спиш, а тобі дзвонять, десь там знайшли якийсь труп в ямі, і треба їхати, коротше, його оглядати, там всі діла. І ну, це ж робота слідчого, а я хочу. Мгм. І, ну, і мені завжди хотілося, знаєш, десь кудись піти, от в такі силові структури. І я тому, власне, і поступала в юридичну академію, щоб мати юридичну освіту і потім піти кудись туди працювати. Але я вже тоді розуміла, що якщо в мене буде військове звання, це буде краще. Я не готова була поступати в, там, знаєш, в якийсь навчальний заклад МВС чи в військовий навчальний заклад, да, де 4 роки ти, ну, якби від дзвонка до дзвонка, де ти там живеш на казармі. Ні, я, ну, була підлітком, який хотів нормального студентського життя. Тому я вирішила піти на військову кафедру, щоб все-таки мати оце військове звання і, ну, якби вже далі реалізовувати там свої плани. І коли я отримала це військове звання молодшого лейтенанта, я вирішила таки на що відкладати. Я піду зараз в Збройні Сили. І я закінчила 4-й курс. На 5-й курс я поступила на заочну форму навчання і пробувала попасти в Збройні Сили. І мене не вийшло. Тому що туди, куди я хотіла, а це були частини морської піхоти, в 36-ту бригаду я пробувала, в 137-й окремий батальйон, в 503-й окремий батальйон морської піхоти. І мене ніде не брали. Тому що я, ну, скільки мені тоді? 22, напевно, було роки. І я закінчила, і в мене в військово-облікова спеціальність після військової кафедри була командир взводу. Угу. Командир взводу ДШВ, морської піхоти і там ще гірсько-штурмових. І на мене всі дивилися і такі, типу, ні, ну, ми не візьмемо жінку на таку посаду. Тільки на начальника клубу. Тільки, да, Так, от, мгм. ну, кудись, а якщо ти йдеш ну, на перший офіцерський контракт, то ти мав іти по своїй прямій Мгм. військово-обліковій спеціальності. І мене просто натурально ніде не брали, і я вже, ну, знаєш, в мене опустились руки, я там вже сиділа, плакала, думаю, що ж мені тепер робити, ну, як це мене не беруть, а я їм ходжу і, ну, типу, давайте, будь ласка, ну, я хочу служити, а вони мені ні. Типу, куди ми вас візьмемо служити? Ви зараз там через півроку вийдете заміж, а ще через півроку підете в декрет. І це мені сказав там один полковник в 36-й бригаді морської піхоти. До сих пір хочу його зустріти, спитати, де мій заміж і де мій декрет взагалі. Уже скільки років минуло. Вот. І я тоді відклала цю ідею зі Збройними силами буквально на півроку. І потім вже з'явилась можливість, і так я попала. А чим ти займалася протягом цих Ці півроку? півроку. Мгм. Я працювала з кіньми в Мгм. сфері кіно, спорту, тут в Києві. Працювала, ну, здебільшого я працювала інструктором з верхової їзди, також там з приватними кіньми працювала. Я так розумію, це і було твоєю зайнятістю в Португалії, в Да, Бельгії, да. так? Супер. Ти з дитинства цим захоплюєшся? Чи Да, як? я десь років з 10 займалась кінним спортом. Да, напевно, з 10. Ну, коні там завжди, ще з самого маленького віку, я там завжди коні, всюди, де ми бачимо коні, ми йдемо кататися на конях, всі діла. І так я потім знайшла в Лисичанську кінну базу. Це така була невеличка приватна конюшня, там десь там на 10 коней. І я почала батьків, я хочу займатися, а це якби вже тоді було недешево. І мої батьки спочатку ігнорували мене, а потім, коли вони зрозуміли, що, ну, типу, ні, вони не готові це слухати кожного дня, треба дати мене те, що я хочу, і все. І ми там пішли на перемовини, скажімо так, і домовились, що ми будемо, ну, я буду займатися там в суботу-неділю. І так я почала займатися, і це переросло насправді в дуже величезну частину мого життя. Тільки от в роки повномасштабки
Я не займаюсь там кіньми, так як я займалась іми от з 10 років. А так завжди. Я була студенткою, поки всі йшли кудись тусити, я йшла на конюшню. Я там додатковий якийсь заробіток, це для мене були коні. Відпочинок це для мене були коні. Ну, тобто, всюди я займалась кіньми. Тусити на конюшні це серйозно. Да, да. Скажи, будь ласка, чи виникають в тебе думки щодо майбутнього після? Зараз у нас дуже активна фаза якихось перемовин, перемир'я, як би це не називалося, перемогою. Чи думала ти про те, що, можливо, ти повернешся до занять з конями, чи ти поїдеш назад до Португалії, чи ти знову поїдеш вже звільнений Лисичанськ в цю приватну конюшню? Чи думала ти про Е, це? Думали, звісно, і я навіть не те, що думала, знаєш, і я точно впевнена, що от якщо або коли все Коли? скінчиться, да, мені треба буде такий певний період часу такої власної реабілітації. І для себе я розумію, що єдиним правильним рішенням такої реабілітації це буде для мене коні. І от я хочу піти працювати саме в кінну сферу, я хочу займатися з кіньми і все. І от щоб мене більше ніхто не чіпав. І це буде для мене найідеальніше повернення в цивільне життя. От, да. Ну, я там не кажу, що там, знаєш, поїхати там назад працювати в Європу. Ні, не знаю. Просто от я хочу працювати з кіньми. Все, неважливо, де це буде. Я думаю, це дуже важливо, в принципі, мати якісь плани на майбутнє, бо вони тебе в моменті можуть рятувати, коли ти Ну думаєш, да. що все капець, і думаєш, але ні, в мене є план, мені треба дістатися до коней. Скажи, будь ласка, ти коли приєдналася вже в повномасштабній війні, тобі було, я знаю, таке не можна питати, але скільки років? Так, зараз мені 29, мінус 3. Так, ага, 26 років. Да. Ми плавно переходимо до питання молоді у війні. Скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що війна це справа молодих? Ну, да, швидше да, ніж ні. Це знов-таки з того досвіду, який я маю вже станом на зараз, да, те, що я бачу тенденції в Збройних силах. От коли до нас приходить нове поповнення в батальйон, і одразу видно, знаєш, ті, хто там старші, наскільки важче їм це дається, і як швидко схоплюють молоді. Ну, типу, молоді це дуже швидко. Чого не скажеш про старшого віку. Тому да, ну абсолютно. Протягом повномасштабного вторгнення один раз було зниження мобілізаційного віку. Спочатку було 27 років, зараз 25 років. Як ти до цього віднеслася? Я так розумію, що позитивно. Да, да, абсолютно. Чи вважаєш ти за потрібним знижувати ще мобілізаційний вік? Ну, я більш схильна так, тому що потенційно від 18-річного чи від 20-річного більше, з ним легше працювати, і в нього набагато більше шансів на полі бою, да, якщо говорити так уже про такі речі, ніж в 50 плюс чи 55 плюс. Я вважаю, що навіть 50 плюс це вже забагато. Ну, тобто, от все. Тому його треба знижувати. І я розумію, там всі кажуть, а як же наше майбутнє, там всі діла. Так в нас не буде майбутнього, якщо ми не переможемо в цій війні. Ну, якщо ми не зупинимо росіян, в нас не буде майбутнього, нам не буде про що говорити. Не буде українців, якщо ми не переможемо. А щоб перемогти, нам треба залучати і молодих людей. Я думаю, ще дуже важливо додати те, що молоді, вони більш креативно відносяться до Да. служби. Наприклад, зараз дуже часто і дуже швидко розвиваються технології, дрони, БПЛА, літальні апарати. І молоді люди зі своїм свіжим підходом можуть принести набагато більше креативних ідей до виконання тих чи інших задач. І можливо, я би з тобою навіть погодився про зниження мобілізаційного віку. Нещодавно, до речі, Міністерство оборони затвердило нові контракти для 18-25-річних людей з додатковою винагородою, з спеціальними умовами по службі.
Як твоє відношення до цього явища? Чи позитивно це вплине на Збройні Сили? Ну, дивись, тут, мені здається, у медалі завжди дві сторони. І з одного боку, це має місце бути. Це має право на життя. Ця ідея, да, там, чому? Ну, тому що нам треба люди. І нам треба молоді люди. Ну, це вже ні для кого не секрет. Це, ну, фронт потребує молодих людей. З іншого боку, гроші, да, ті, які там, ну, фігурують суми, да, які якби їм будуть виплачуватися як винагорода. Ну, як на мене, це трохи дискримінаційно по відношенню до тих, хто прийшов 3 роки тому в такому самому віці. Ярічок. Я прийшов 24. Ну да. Ну, просто в нас з Ярічком була така розмова, коли це тільки прийняли, він мені там, що мені робити, як так? Ну, тобто, да, це трохи, ну не трохи, це дискримінаційно до тих, хто служить вже давно, до тих, хто прийшов в такому віці. І плюс, це ж за цими новими контрактами їм дають термін служби рік. А решті? Ну, а ми? І це знов, ну, і це якось, типу, знаєш, якесь таке відчуття несправедливості є. Але з іншого боку, я розумію, що якщо це дасть результат, нехай воно буде. Ну, правильно, воно неправильно, я не знаю, потім розберемося. Але якщо воно дасть результат отут в моменті, тобто там же ж визначені бригади, в які підуть ці люди. І, ну, це дійсно, якщо ми дивимося на ці бригади дійсно беруть, ну, просто вони там, ну, багато чого вивезли на собі в цій війні. І, ну, з очевидних причин їм треба люди. Тому якщо оцей приток людей допоможе цим бригадам, окей, воно може бути. Хоча я трошки не згодна, що визначили тільки оцей перелік бригад, типу, а всім іншим. Всім треба люди. Ну так, можливо б навіть це більш вплинуло позитивно, якби молоді могли обирати бригаду або підрозділ, в який вони б хотіли мобілізуватися, адже ну, завжди приємно йти туди, де є в тебе знайомі, або командир, якому ти довіряєш, або побратими вже, якими ти спілкувався, дізнавався. І я думаю, що це тільки пішло б на плюс. Можливо, це ще допрацюють, будемо дивитися. Ти зачепнула трошки таку чутливу тему про терміни служби. Тобто в цьому контракті визначен 1 рік служби, і ти запитала, а що для інших. Скажи, будь ласка, питання демобілізації, як ти до нього відносишся? Чи актуальне воно зараз з огляду на те, що ще рік тому з'являлися якісь чутки про те, що в закон про мобілізацію хотіли внести правки про демобілізацію після 36 місяців. Потім було 48, потім було 36, але 12 місяців має бути бойових, а потім 6. Дуже багато було правок, але маємо те, що демобілізація зараз не визначена, терміни невідомі. І як ти вважаєш, чи було б можливо зараз провести якусь хвилю демобілізації або якимось чином це впровадити? Ну, станом на зараз я не бачу варіантів демобілізації. От конкретно станом на зараз. Тобто, ну, ми в активній фазі війни, і ну, тут зараз не може бути демобілізація, навіть хвилями. Тобто, навіть якщо ми там почнемо відпускати людей, які вже 3 роки, ну, тому що на цих ну, за рахунок цих людей багато що тримається. Да? Там ми отримуємо нове поповнення, але це нове поповнення, воно само по собі нічого не зможе, якщо вони не будуть разом з тими, хто вже має достатньо бойового досвіду. Тому, ну, чесно кажучи, можливості демобілізації станом на зараз я не бачу. Чи хотіла б я мати терміни служби? Можливо. Але я знов-таки, я намагаюся реально дивитися на речі. І реальність диктує нам те, що ну не можемо ми зараз визначити, що от там ви підете через місяць, ви через 2, ви через 3. Чи там всі взагалі підуть. Тому це таке, знаєш, ну, поговорить, да, а по факту...
Так, але не потрібно забувати те, що демобілізація, вона напряму впливає на мобілізацію. І якби, наприклад, рік тому затвердили 36 місяців термін служби, і в той же час почали б набирати заміну їм, то, можливо б, це привело до чого. Але я думаю, ти маєш зі мною погодитися, що, скажімо так, мобілізація у нас могла б пройти краще. І можна було б зробити все по-інакшому. Але маємо, що маємо. Чи в тебе є свої думки щодо Ну, мобілізації? як? Ну, знаєш, там всі кажуть, от там мобілізація провалена. Да, ми маємо з цим проблеми, ми маємо з цим багато проблем. Але мобілізація, вона все одно там, ну, худо-бідно, але вона йде. І знов таки, ну, тут же ж винна не тільки сама мобілізація. Ну, тобто, якщо люди в нас не хочуть, якщо вони вважають, що це там війна десь там їх не стосується і всі діла, то ну, та ти хоч, я не знаю, ти хоч танці з бубнами влаштовуй навколо них, вони не підуть. Ти їм хоч 10 термінів там запропонуй різних на вибір, вони не підуть, якщо вони не хочуть. І тут вже інше питання, ну, якого біса ці люди не хочуть. І, типу, ну, у нас знов таки в країні війна, і це не війна десь там далеко чи ще там якось. Це війна на виживання, в першу чергу, цієї країни. І тут не може бути такого, що я хочу або я не хочу. Ну, питання вже так не стоїть. Тому я ж кажу, ну, мені здається, що там можна багато що говорити про те, що мобілізація могла б бути інакшою, але ну, в нас і людям пора по-іншому дивитися на речі, на багато речей. Є два методи впливу, в принципі, на людей, як позитивний і негативний. Тобто, можливо бути позитивні інструменти впливу, як мотивація, і негативні. Наприклад, є дуже багато місцевих політик впливу позитивного, як додаткова винагорода, Мгм. якщо прописаний в Києві, Київська міська рада дає тобі одноразово 50 тисяч гривень. Я знаю, ще є такі самі інструменти у Львові, і не пам'ятаю ще одне і місто. Мгм. Тобто місцева рада дає тобі кошти, і, можливо, на когось це вплине, можливо, для когось потрібні інші мотиваційні інструменти. Тобто не одними термінами ми єдині. Дивись, ти знову там говориш, комусь там така мотивація, комусь така мотивація, комусь ще мотивація. Мені це їй-богу схоже на якесь дресирування собак. Там теж, знаєш, є три види мотивації мінімум. Але ну ні, воно не так має працювати. Ми не можемо це витрачати час, поки ми всіх замотивуємо. Типу, знов таки в країні війна, і в нас ну і на фронті важко, на фронті треба люди. І ну там, блін, камон, у нас залишилось 5 кілометрів до Дніпровської області. Що ми будемо далі робити? Треба розуміти, що вони дійдуть там, да? Ну, дійдуть вони там до стели Донецької області, але ж вони на цьому не зупиняться. У мене таке враження, що вони думають, що ну, всі думають, там, що вони дійдуть, знаєш, там, все, до стели дійшли, Донецька область, окей. Ні, воно так не буде. І воно ж може бути там, і ще через півроку ми там будемо плавно просуватися куди? До Павлограда? Чи там далі до Дніпра. Ну, а я просто в кінці минулого року, виходить, 24-го, я їздила в Дніпро до свого батька. І ти там заходиш, а там ну, абсолютно інше життя. Ти там заходиш кудись взяти собі каву чи там десь поїсти в закладі, а там же ж просто ну, можна 3 бригади доукомплектувати. І люди живуть своє найкраще життя і якби не думають, що в них отам відбувається. І що якщо там армія не втримає, що вони будуть робити далі? Не знаю. І тому це мені дико це звучить, що ми маємо придумати 10 варіантів мотивації. Там одну таку, ще якусь. М-м. Як би ти це змінила? Я не знаю. Треба, мене бісять люди, які живуть там десь війна, десь там не з нами. Я взагалі намагаюся як можна менше дивитися на таких людей. Мгм. Тому я, до речі, майже вообще не покидаю зони бойових дій, мені там комфортніше. Вот. Треба десь ми упустили момент, коли треба було чесно і відверто говорити з людьми, да, говорити правдиво, не говорити, що все хорошо,
принципі, все хорошо. Ні, не хорошо. Треба було, треба чітко давати людям зрозуміти, що не хорошо, і ми потребуємо людей, для того, щоб якось втримати щось. Як це змінити, я не знаю. Не знаю. Я сподіваюся, що з цим придумають, адже це, на жаль, або на щастя, не нам вирішувати. Ну да. І від нас залежать тільки наші дії і наша опіка про оточуючих, наша діяльність. Скажи, будь ласка, я сподіваюся, що коли, або якщо, скоріш, коли це все закінчиться нашою перемогою, все ж таки демобілізація здійсниться. Мгм. Хвилями або одразу, це вже не важливо, це механіка. Факт того, що вона здійсниться. І ці люди, які вже четвертий рік не вилазять з бойових, не бачать родини, бачать дуже багато чого, після чого не можна довго прийти в себе, вони повернуться в соціум. Мгм. Виникає питання, по-перше, ветеранської політики, по-друге, ресоціалізації ветеранів в суспільство, або, дуже важливо, суспільство, як сприймати цих ветеранів. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що нас чекає? Чи готове наше суспільство, цивільна складова, до того, що військові повернуться в свої домівки, на свої роботи, в ті самі кав'ярні, де ти кажеш, де багато бригад можна зібрати? Мгм. Чи готове наше суспільство? І що ми можемо зробити зараз для них, і що вони мають зробити, як вони мають підготуватися до повернення ветеранів? В першу чергу, знаєш, тут дійсно треба ставити питання, чи готове суспільство. Так. Тому що іноді я чую таку риторику, ці люди будуть повертатися, ці люди мають готуватися до повернення в соціум. Ні, це соціум має 100%. готуватися до повернення цих людей. І це суспільство має до цього готуватися. Як готуватися? Чесно кажучи, знов таке дуже, знаєш, складне питання в тому плані, що опять для мене дико, як це? Ми зараз говоримо про те, як соціум як суспільство має готуватися до цього. Ці люди, які зберегли вашу країну, які зберегли ваші домівки, ваші життя і так далі. Ви, в принципі, маєте їх прийняти в будь-якому випадку. Це може бути складно, тому що з очевидних причин ми будемо мати проблеми. Ми їх десь вже маємо, але ще не в такій кількості. Але ми будемо мати проблеми. І тут важливо просто бути готовим до того, що щось буде відбуватися, ми будемо стикатися з якимись проблемами, бути відкритим до цих проблем, напевно, бути відкритим до діалогу взагалі. Тобто, тим самим, знаєш, коли ветерани будуть вертатися на свої роботи, то колективи з цих робот, вони мають в першу чергу бути готовим, бути відкритим і піти на зустріч до цього ветерана і з розумінням ставитися до його ситуації. Правда, для цього треба вже хоча б трошечки розуміти, що там відбувається і як там відбувається, а не бачити про війну, можливо, один раз десь в новинах. Знаєш, ми в нашій організації виділяємо декілька напрямків, по яким вже потрібно працювати з ветеранами. Це медична реабілітація, психологічна реінтеграція і юридичні консультації. Це те, що потрібно вже надавати. І я хочу ще одне виділити, ще один напрямок, який, мені здається, в майбутньому буде викликом для України в цілому. Це питання працевлаштування. Бо ти сказала, що коли вони повернуться на свої роботи, про ветеранів, а мені здається, що не всі ветерани захочуть повертатися на свої роботи. Абсолютно. І насправді це може бути не проблемою, а викликом. Тому що зараз у багатьох військовослужбовців діючих є своя, так скажімо, потолок грошового забезпечення, на який вони звикають жити. Я розумію, що питання забезпечення і що ці 100, 150, 120 тисяч, вони не всі йдуть військовослужбовцю на його забаганки, а потрібно ще заправити машину, шини, дрони і, ти сама це розумієш. Але все одно людина звикає до якогось рівня життя, і якщо вона, наприклад, в цивільному житті була менеджером за 20-30 тисяч гривень,
і тут вона отримує 100+, можливо, будуть питання, чи захочеться людина, і як нам з цим боротися, і як нам до цього готуватися. У мене, на жаль, поки що немає відповіді на це. Ну, в мене насправді теж немає відповіді на це. Єдине, ну, я знаю, що іноді бувають такі випадки, там, навіть серед моїх там знайомих є люди, які там були на бойових, всі діла, отримували ці самі гроші, про які ми зараз говорили. Але ця людина вирішила змінити місце служби на більш спокійне, там, умовно кажучи, в Києві знаходиться, щоб там бути поруч зі своєю родиною, всі діла, де, очевидно, не платять таких грошей. Взагалі, там, навіть 30-ку тут майже нікому не платять, насправді. Дуже мало Це, кому. мабуть, Да. 1%. І люди повертаються на своє грошове забезпечення, на голе грошове забезпечення, але в них інша мотивація. Тобто, для чого вони це роблять? Тому що вони хочуть бути там з родиною і знаходитись вдома. Понятно, що для багатьох військових те, яке грошове забезпечення вони отримують зараз, і яке вони там потенційно отримували раніше, воно не співмірно. Але мені здається, до цієї проблеми ще треба дожити. Я ж кажу, це просто, якщо ми кажемо там про реінтеграцію, повернення Мгм. ветеранів. Чому я виділяю ще окремо працевлаштування як виклик? Тому що мені здається, і я чув історії від своїх побратимів ще з часів АТО ООС, що це дуже сильно може вплинути на розвиток кримінального явища, скажімо так. Чому? Тому що військовий, коли повертається в цивільне життя, в якийсь момент він думає, та навіщо мені та офісна робота? От було б як класно, як хорошо було з пацанами. І в якийсь момент до нього може прийти дядечка в піджачку і сказати, слухай, а ти ж вмієш з автоматом працювати. А там є заводик, треба просто постояти, зато нормальні гроші. І в мене є конкретний приклад знайомого, який повернувся з ООС, і йому пропонували, скажімо так, бомбіть інкасаторів. Мгм. Я думаю, що це буде тільки розвиватися, і це може стати проблемою. Дивись, це могло там стати проблемою, от як ти кажеш, в тебе є приклад там після АТО ООС. Мені здається, знов-таки, тут дуже важливо не узагальнювати. 100%. Це може бути не військовий, кому запропонують таку роботу, і він на неї погодиться. Тобто, не забуваємо, що військо це абсолютно різні люди. І те, що хтось там із, я не знаю, 100 людей може бути хтось, хто там на це погодиться, може бути, але він би погодився і без свого військового досвіду. Тобто... Я не кажу, що це пряма паралель, тобто ти був у війську, а потім ти в кримінал. Ні, я кажу, що це може стати хтось може додатковим це ризиком. використовувати. Так. Скажи, будь ласка, якщо ми вже заговорили про ветеранську політику, як ти вважаєш, чи потрібно буде запроваджувати якісь нові пільги для ОБД або якось взагалі реформувати цю систему? Про те, що у нас УБД, учасники бойових дій, отримують пільги ще з того моменту, як Мгм. Міністерство справ ветеранів створилося. І, можливо, потрібно якось передивитися, реформувати, чи навпаки додати більше пільг для вже тих, хто пройшов бойові дії. Дивись, тут в мене ОБД з 2020 року. І єдині 2 пільги, якими я користувалась, це раніше в мене там ще до повномасштабки в мене було оформлено на комунальні послуги, Мгм. і в метро я їжджу безкоштовно. Все. І я, чесно кажучи, я навіть ніколи там особливо не задавалась питаннями, а які ж там ще є пільги, на які, чим я можу скористатися. Тобто, чесно, я не задумувалась над цим питанням. Тобто землю по ОБД ти не плануєш отримувати? Та мені здається, її вже нема стільки землі на таку кількість ОБД.
Просто, ну, я ж кажу, я навіть не знаю весь перелік, але я знаю, що ось ці, я впевнена, що ти ще там будь-кого спитай, ну, ти ж їздиш на метро безкоштовно. Да. Ну, от бачиш, тобто ти в кого не спитай, в кого є ОБД, вони тобі назвуть комуналку і безкоштовне метро. Все, мені Ще просто, автоцивілка. ну, це вже кому треба. Тут просто ситуація така, що до 1 січня 25-го року, тобто до цього нового року, Мгм. автоцивілка була безкоштовна для всіх УБД, але з нового року її зробили 50%. Тобто як Мгм. повернули, тобто додали. І це викликало трошки таку хвилю обурення в тому плані, що люди не знали про те, що в мене була безкоштовна автоцивілка, а тепер я маю платити. Так я і так платив. А навіщо ви тоді мені 50%? Вже б не прибирали, я і так платив її. Тобто, дійсно, тут є проблема інформування про те, що військові не знають, які вони мають пільги. Ну, тобто, ти знала, Мгм. що безкоштовне зуботехнічне протезування ти мала? Мгм. У державних Так я ж лікарнях кажу, я не стоматологічних. це, ну, я навіть не відкривала цей перелік там про які між пільгами я ще можу скористатися. Але, до прикладу, от ми на днях буквально проводили зустріч з родинами зниклих безвісті і ну, нашого батальйону. І там от одна дружина вона задала питання юристу, який був присутній на зустрічі, на які пільги вона має право, от, ну, враховуючи дану ситуацію, скажімо так. І юрист їй відповів, що вона ну там зрозуміла на комунальні послуги, і він назвав їй іще щось, але таке, знаєш, дуже незначне. І в принципі, юрист каже: ну насправді і все. От ну таке, що там знаєш, найвживаніше це комунальні послуги. Ну і все. А я така сижу і думаю, блін, ну там ладно, я про свої пільги не думала, якби там не дуже треба. Але ну, це родини зниклих безвісті, там родини загиблих, це родини, які втратили там чоловіків, синів, ну, втратили годувальників, у яких залишились діти. І ми ну, на питання, які в них є пільги, ми відповідаємо одну і все. А далі, типу, ну, такі, знаєш, там такі в переліку пільги, якими і так ніхто ніколи не користувався. І вони є. Ну, оце мені було дико. І оце я вважаю більша проблема, ніж ну, просто там зараз пільги там по моєму буде. От. Ще є пільги, які можуть зацікавити сімей з дітьми. Це те, що діти можуть розраховувати на позачергове безкоштовне навчання за Мгм. бюджетом в вищому навчальному закладі. Я думаю, це одне із теж, які найпоширеніші, вживані Мгм. серед пільг. Але я з тобою повністю погоджуюся, що інформування людей, воно не на досить належному рівні, і дійсно військові в 90% випадків просто не знають, які в них є пільги. Тоді давай, якщо наостанок, я би хотів, ось у тебе є твоя камера, якщо в тебе є бажання, що ти б хотіла сказати вперше, це цивільному сектору населення і для військових. Якщо в тебе є що сказати, ти можеш сказати. Я тут, по-моєму, вже для цивільного сектору десь там хвилин 10 тому вже наговорила нормально про те, що пора переставати пити каву в кав'ярнях і в закладах, а щось робити і ну, насправді йти захищати країну, доєднуватись до війська, тому що іншого вибору може не бути. Тому, ну, я не знаю, в мене для цивільних, от, які ще до сих пір на 4-му році війни не зрозуміли, що пора включатися в ці процеси. Ну, я вже теж не знаю, якщо людина там, на 4-му році не зрозуміла, то я не знаю, про що ми тоді говоримо далі. Але якщо для когось там це можливо ще цей меседж і ще потрібен, то да, треба включатися набагато активніше і треба доєднуватися до війська. Ну там, типу, да, не всі будуть штурмовиками. Але ну насправді, це знаєш, коли в батальйоні проблема знайти водія, я вважаю, що це просто ну все це величезна проблема. Ну це ж я розумію, не всі, я ж кажу, не всі можуть бути штурмовиками, але коли у нас на такі посади ми не можемо закрити, ну це вже проблема. Я думаю, це дійсно дуже важливий меседж про те, що в Збройних силах є мільйон Да, да. необхідних спеціальностей, посад, і що, окрім штурмовиків, потрібні люди, які будуть
підвозити їжу, Ті самі речі, юристи, ну, треба, юристи, да. я не знаю, Бджіловоди. оператори дронів. І це все дуже важливо. І що на одного штурмовика має бути там скільки? 6-7 посад. Да. Речовики, прот, І насправді ж, фінансисти, цих діловоди. посад забезпечення, їх дуже багато. В нас є в батальйоні, наприклад, такий дуже вдалий кейс, коли до нас попав молодий київський айтішник. Причому він такий, знаєш, він прям айтішник, він дуже розумний в цьому, дуже розвинений. І він до нас попав, і тодішній наш начальник групи персоналу, він його розгледів на співбесіді і вичепив до себе. І зараз ця людина потенційно буде ставати на посаду начальника, на посаду кадровика, на посаду начальника групи персоналу. Він менше ніж за півроку, він настільки розібрався в цих процесах, в документообігу Збройних сил, взагалі в цих всіх кадрових процесах, він настільки в це все в'їхав, і він плюс, мало того, що він в'їхав, він ще і свої оці айтішні знання, він багато чого змінив. Імплементує, так. Да. І він багато чого спростив в системі документообігу. У вас же накази друкуються автоматично? Ні, у нас там взагалі все красиво. І я вважаю, що це дійсно дуже такий вдалий кейс. От людина попала, і він робить те, що він вміє робити найкраще. Тобто це ж знов-таки вертаємось до того, що не всі стануть штурмовиками, і це нормально. Але боятися там армію як огня, тому що я піду штурмувати – ні. Я думаю, дійсно, що це дуже важливий меседж. І ще важливо працювати з стереотипом, що якщо ти мобілізуєшся, то сьогодні ти будеш в учебці, завтра ти вже десь в окопі, а післязавтра ти вже помер. А тому, знаєш, я ще завжди кажу, що не треба, треба вже думати. Треба думати наперед. Наша система мобілізації, вона не ідеальна. Окей, але подумайте наперед. Вибери підрозділ, пройди співбесіду, подай документи, піди там через рекрутинговий центр, піди через контракт. Тобто варіації є. Попасти в свій підрозділ, куди ти хочеш, на ту посаду, куди ти хочеш. Але це треба іти і робити до того, як тебе десь зупинять, і ти поїдеш в РТЦК. 100%. І я думаю, ще важливо дуже сказати про курси, тому що якщо ти будеш вже в РТЦК і скажеш, що так у мене є сертифікат, я пройшов курси операторів БПЛА, то буде більша вірогідність, що тебе направлять на цю посаду. А не те, що коли тебе мобілізували, ти сидиш і кажеш, а знаєте, а я хочу бути дронщиком. А в тебе є щось? Я пройду. Тому дуже важливо казати про те, що проходьте курси, проходьте тактмед, дізнавайтеся про підрозділи. Їх дуже багато, дуже різних і дуже багато спеціальностей. В Збройних силах немає непотрібних спеціальностей. Всі посади важливі, всі між собою комунікують, всі дуже сильно взаємодіють і працюють як єдиний організм. Але на це потрібно вивчитися. Навіть, як ти кажеш, водії, не всі ж водії підійдуть. Я думаю, що якісь... Ні, це вже, ти навчишся цьому в процесі. Так, 100%. Але якщо ти, в принципі, чи знаєш, я от не так давно бачила, медійників набирають Збройні Сили, це було всюди, це і на сторінках Збройних Сил офіційних було, тобто вони запрошують до себе медійників, тому що дійсно є прес-служби цілі, де не вистачає медійників, де, тобто, вперед, дійсно, можливостей кучу просто. Але треба йти. Треба йти, треба думати, і ніхто не буде за тебе вирішувати, як тобі жити, і потрібно самому приймати рішення. Я дуже дякую тобі за сьогоднішню бесіду. Я дуже дякую, що ти знайшла можливість і час у своєму дуже такому короткому відрядженні. І я дякую тобі за твою службу. Дякую. Я дякую нашим глядачам. Я закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і слава Україні! Героям слава!